добре було б зараз опинитися у цій кав'ярні і випити чашечку кави у приємній компанії. Незрозуміло, де це я? Дивовижно! Та це ж саме та кав'ярня, яка намальована на картині. Мрії здійснюються. І наш сьогоднішній гість, відомий художник Богдан Шептенко, знає це, як ніхто інший. Привіт, Богдан! Я дуже рада тебе бачити знову. І перше таке моє запитання. Розкажи, будь ласка, як все починалося, чому саме малювання, чому саме художній факультет? Ось, поговоримо про це. Спочатку все починалося з того, що, в дитинстві обрисовувала бой. Потім плавно це перейшло в заняття з рисування в тетрадку мультфільмів різних. Тобто, я пам'ятаю, ми з другом тоді завели тетрадки чисті, і там рисували, значить, любимих персонажів з мультфільму, просто перерисовували і показували друг другу, як у кого виходить. Моя сусідка помітила, що я рисую, а вона тоді ходила в художню школу. Як-то вона мене відвела, я там побив, і після того я пішов в художню школу, хореограф наш поступил, и там где-то на первом-втором курсе произошел такой точно вот переломный момент, когда я понял, что действительно буду рисовать всю свою жизнь. Появилась какая-то любовь к предметам, к вещам, то есть не к портретам, хотя мы постановок очень много в университете рисовали, то есть людей там с натуры и так дальше. Но вот именно мне понравились эти все вещи, что нас окружают в повседневной жизни, то есть этот мир вещей такой. Тобто можно сказать, что это была такая випадковість взагалі, что ты почав займатися малюванням професійно. Розкажи, будь ласка, про свої малюнки. Можеш показати свої там перші якісь малюнки? От мій перший такий, скажімо так, скетчбук, я його завів ще в університеті, але боявся почати. Тобто я пам'ятаю, любив тоді купувати блокнот, але боявся почати, тому що він весь білий, такий красивий, тобто, не знаю, боязнь чистого листа. А потім все-таки я почав в ньому рисувати, і от здесь. Самые первые такие, это где-то на втором-третьем курсе, вот я начал его вести. И тогда начал экспериментировать. Это, звичайно, черная ручка? Да, это легелевая ручка. От нее, в принципе, началась, наверное, любовь к графике. Вообще разные такие есть сюжеты. Я еще тогда экспериментировал с техникой тоже. Например, тут была тушь. Перьевая ручка, которая можно водой ее тоже размазывать, получаются такие эффекты. Ну и плюс акварель. Я знаю, что ты спочатку малював якісь країни, якісь місця за кордону, так? А потім вже поїхав і подивився на них у справжньому житті. І можна ще сказати, що це. Твои малюнки, вони втілилися в життя. Я когда их рисовал, я думаю, о, было бы круто, конечно, там побывать. Потом так случилось, что я поехал в автобусный тур по Европе, и вот я побывал именно в тех странах, в основном, которые рисовал. Магия в том, что я попадал, значит, на те геолокации, места, именно в том ракурсе, в котором я их нарисовал. Ты можешь сказать, что это только талант? Я на самом деле могу сказать, что точно все это заключается не в таланте, потому что, вот как, опять же, учитель наш говорил, что 99% труда и 1% таланта. Вот. У каждой людини, напевно, є цей 1% таланту у чомусь іншому, так. І, напевно, цей 1% є саме в тебе. Дякую тобі. Спасибо. І знову я у стінах першого міського, де з ініціативи виконавчого директора був створений перший арт-простір, який допоможе криворізьким художникам втілити свої мрії у життя. А ось наші перші гості. Усім привіт! Здравствуйте! Проходьте! Ходіть можна? Так, ви завітали до не просто до коридору, а це перший арт-простір, де ми представляємо картини. Картини криворізьких художників. Ви знаєте взагалі художника Богдана Шептенко? Частично. Частково, так? Ми зараз вас познайомимо з його творчістю. Ходімо, ви подивитеся, деякі його малюнки, вони створені, так, вони створені за допомогою акварелі та спеціальних скетч-олівців.
Арам, розкажи, будь ласка, чи сподобалася тобі взагалі виставка? Так, мені дуже сподобалась виставка. Я познайомилася з новим художником. Особливо мені сподобалась його картина, тому що вона дуже жива. Карина, скажи, будь ласка, а ти вважаєш, що такі виставки потрібні взагалі у Кривому Розі? Да, нужны, потому что наш Кривой Рог не очень такой популярный среди других городов. Мне бы хотелось, чтобы люди тоже сюда пришли, посмотрели и увидели картину другими глазами. А для того, щоб відвідати перший арт-простір, треба просто зателефонувати і записатися на виставку.